протестували під Верховною Радою проти підвищення тарифів. Люди вимагали знизити ціну на газ. Напередодні газовий монополіст НАК «Нафтогаз» підвищив вартість палива для населення майже на 15%. Відтак, за 1000 кубів газу в листопаді українці сплачуватимуть 4899 гривень. Це без ПДВ та витрат на транспортування. У Федерації профспілок України тарифи вважають занадто високими. Конфедерація профспілок України вимагає від уряду виконати свої передвиборчі обіцянки, а саме знизити ціну на газ, відповідно комунальні платежі. Ми вимагаємо ліквідувати «Нафтогаз України», які прожирають величезну кількість коштів з тих, які сплачують прості українці. Ми вимагаємо ліквідувати ПДВ, яке перекладено на плечі простих українців, і ренту, яку платять не олігархи, про що брешуть урядовці, а сплачують прості українці.